із Хорватії з любов'ю. У містечку Задар в небо запустили одночасно 5 тисяч ліхтариків. На кожному – побажання кохання. Акція мала б відбутися в День Святого Валентина, однак через погану погоду її перенесли. Небесні ліхтарики десь о цій порі в Хорватії запускають щороку. Щоб побачити усе на власні очі та поділитися зі світом своїми побажаннями, туди приїздять тисячі туристів. Нині це ще й благодійна акція, адже всі кошти від продажу ліхтариків підуть на допомогу нужденним.